Розмова з Андрієм Юсовим, представником головного управління розвідки Міноборони, про інформаційні операції Росії та про саму Росію. Як ворог намагається нас розколоти, залякати та змусити до переговорів на його умовах? Буде про світло, його відсутність та трохи про кліматичну зброю. Пане Андрію, вітаю, вітаю вас. Рада вас бачити, і почну напевно з того, що ми закінчили минулого разу. Ви минулого разу говорили про те, що одна з основних проблем нашого інфопростору це такі місні штурми інформаційних операцій, які за рахунок своєї кількості власне створюють певну проблематику. Не критичну, але проблематику. Як зараз змінилося інфополе? Збільшилась кількість інфоперацій росіян, зменшилось. Як ви це фіксуєте? Можна говорити про певні підсумки попередніх інфо. Інформаційних операцій, але кількість їхніх не зменшується, тому що з'являються нові і нові, і спроби реалізації старих також будуть. Ну тобто, наприклад, можна стверджувати, що в цілому. Спроба кампанії по делегітимізації української влади з боку Росії всередині нашої країни вона провалилась, але на даному етапі це не означає, що ворог не буде пробувати повторювати ці наративи, можливо, під якимись новими формами подачі. Те саме стосується багатьох інших внутрішніх проблемних питань. Спроби розхитувати суспільство будуть. І, і теми полонених дуже важкі і чутливі. Також і ми це спостерігаємо, е, і багато інших питань. Тобто, те, що ворог програв окремі битви, він це не означає, що він не буде повторювати ті самі місні штурми. Буде і повторює, і ми це бачимо і спостерігаємо. А якщо взяти тему дискредитації мобілізації, фактично, ми в якомусь напевно, так само проміжному етапі зараз знаходимося. Як ви, якщо подивитися назад, враховуючи закон, враховуючи резерв плюс і так далі, ворог як досяг своїх цілей чи ні? Ні, глобальних не досяг, але, звичайно, ну, багато напиляв картинок і контенту, ну, який так широко поширювався в Україні і Часом і зараз продовжує залітати. Тут інша справа: як подавати інформацію, як зараз у нас була ціла хвиля соціологічних досліджень, опитувань, як подавати навіть результати, сприймати результати опитувань. Тобто, з одного боку, можна показувати, що певний відсоток не хоче служити, а з іншого боку, якщо порахувати всіх тих, хто хоче служити і готовий бути мобілізованим, то це виходить кількісно під 2 мільйони людей. Це та кількість українських чоловіків, які розглядають для себе можливість захищати країну. Я Переконаний, що це один з найкращих європейських показників взагалі, української готовності далі захищати власну країну. І навпаки, якщо говорити про відсотки, якщо подивитись на те, що відбувається в Росії, а там справді з'являються зараз вже проблеми по набору найманців, по рекрутингу, причому і серед ув'язнених, і серед так званих, так званих вільних росіян, вільних там немає, звичайно, то там справді з'являються проблеми. Просто питання форми подачі. А якщо ми вже почали про Росію, давайте про неї продовжимо. От зараз дуже багато різної експертизи по Росії починає з'являтися. Багато експертів, які дають прогнози з дуже великим таким розкидом від того, що там все в тіктоці кажуть, що в листопаді Росія перестане існувати до того, що це війна надовго і Путін до неї готовий. Що українцям зараз важливо по цій аналітиці розуміти, щоб не бути дезорієнтованим, але бути мінімально проінформованим? Ванем ну це дивлячись з якою метою цю інформацію сприймати. Якщо, наприклад, як мантру для заспокоєння стабілізації емоційного стану, то щовечора що вечора слухати про якомога швидший розпад Росії занепад і і так далі, ну звичайно, це для ментального здоров'я може бути навіть корисно. Якщо об'єктивно оцінювати, ну ніхто вам зараз не скаже навіть власник чарівної магічної кулі, коли саме ця прекрасна подія станеться. Так, геополітично Росія програла і вже падає в прірву. Це зрозуміло. Але поки вона падає, вона ще дуже багато біди наробить. Зрозуміло, що це сьогодні вже не самостійна велика держава, це регіональний гравець, сателіт від зовнішніх гравців, це здеградована економіка, технологічний виробничий потенціал. Демографічні проблеми, національні, релігійні, багато багато іншого. Але поки що це існуючий фактор. І він іще довго буде дошкуляти і українцям, і багатьом іншим народам, українцям найбільше, тому що ми єдині, хто ведемо відкриту війну наразі. з... Цим утворенням, але е, завтра це не закінчиться. І так, ми повинні е, налаштовувати себе як організм, як країну, як суспільство, і персонально відповідно, що ми будемо жити дуже довго поруч із е, е, територією, де ну, потенційна небезпека і загроза буде зберігатись. навіть після внутрішніх трансформацій і після багатьох інших чинників. Ну, нічого хорошого на болотах найближчим часом відбуватись не буде. І це попри те, що так стратегічна геополітична поразка Росії вона вже відбувається на наших очах. На превеликий жаль значною мірою за наш з вами рахунок за рахунок життів українців, наших захисників і цивільних. Але тим не менше, ну цей дракон помирає. Він уже доходить свій час. Перерву вас на хвилинку, і звісно, ми поговоримо про збір для наших сил оборони. Моя добра подруга Оксанія Попова, яку ви вже знаєте по попередніх зборах, продовжує опікуватися підрозділом свого дядька. Це п'ята окрема штурмова київська бригада. І зараз іде невеликий збір на 119 тисяч на зарядні станції для дронщиків. І думаю, що не потрібно пояснити вам, навіщо дрони на Донеччині на першій лінії. Всі ви про це прекрасно знаєте, тому дуже прошу вас доєднатися. Ми ж зі свого боку як ініціатива, як не стати овочем, даємо а, свій мерч і я даю свої книги для тих, хто буде приймати участь у цьому зборі. Тому ті, хто задонатить 200 гривень і більше, ви знаєте ці правила по інших зборах, приймуть участь у а, розіграші, і ми розіграємо п'ять комплектів нашого мерчу і моїх книг, які я так само для вас підпишу. Тому, будь ласка, доєднуйтеся. І якщо ви а, не з Монобанку будете донатити, то будь ласка, залишайте свої а, контакти в а, коментарі. До вашого донату, щоб ми потім змогли з вами зв'язатися. Ну і звісно, всі звіти будуть у нас в спільноті. Дякую за ваші донати. І, будь ласка, пам'ятайте, що збори потрібні не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все, що буде наближати нашу перемогу. Стаття за економіст, в якій вони спиралися на свою аналітику стосовно того, що вже вичерпуються радянські запаси. Наскільки вона відповідає дійсності, тому що вона всилила певний оптимізм українців. Значною мірою відповідає, тобто, якщо говорити про Можливості виробництва нових озброєнь, особливо сучасних, технологічних, там великі проблеми. І вони були і початку повномасштабного вторгнення, зараз лише погіршились для режиму Путіна. Все, що стосується сучасної електроніки, оптики, засобів зв'язку, це і далі залишається, попри контрабанду, попри сірі схеми, обхід санкцій. Санкції працюють, і це для ворога проблема. Ну, зрештою, те, що вони сьогодні не можуть виробляти ті самі. Стратегічні бомбардувальники, це просто факт, вони навіть самі іншого не стверджують. Те, що там лише одне підприємство повного циклу виробництва нових танків, ті самі Т-90, це також факт. А все інше це відновлення старої радянської техніки. У багатьох випадках навіть не модернізація, а просто відновлення, розконсервація. І враховуючи, що справді багато років вони знаходились і зберігались в неналежних умовах, на відкритому повітрі, плюс корупція, плюс багато інших факторів. І ці запаси вичерпні. Україна перемолола і утилізувала справді неймовірну кількість для, там, по європейських мірках, техніки, сил і засобів противника. Тому так, цей фактор присутній. Це не означає, що завтра, знову ж таки, все закінчиться лавочка. Ну, ось ми бачили, Північна Корея є, і вона надала суттєву допомогу, якщо ми говоримо про арт-снаряди і деякі інші системи. Плюс постійний пошук нових партнерів, нових джерел постачання з боку держави-агресора, відбувається. І попри те, що в цілому виробництво падає, але мобілізація економіки саме для військових потреб також відбувається. Тим не менше, стаття за економіст, яка оцінює перспективи вичерпання радянських запасів, вона має під собою цілком реальні розрахунки і реальні дані. Про китай е, останньому. Днями, напевно, в Тіктоці я буду сьогодні меседжерами Тіктоку говорити. Тоді ви маєте танцювати, це має бути набір коротких відео. Варіант, ми підмонтуємо. в Тіктоці. Песимізм стосовно того, що Росія, Китай, навіки допомога і так далі. Останніми днями змінився до того, що не все так добре, Китай Росії не буде допомагати і так далі. Зорієнтуйте українців в цій аналітиці. Що зараз в Росії російська. Ну, насамперед, я би хотів, все-таки, якщо ми говоримо про TikTok, то Напевно, не вживати поруч із цим терміном, який характеризує там, сучасні тренди в соціальних мережах, слово аналітика. Тобто, за аналітикою точно треба йти в якийсь інший магазин, там, там де цей товар в кращій якості і в більшому асортименті. Тобто, це не аналітика, ну, це якісь оціночні судження. Якщо стосовно теми, яку ви підняли, то насправді за останній час аж принципово нічого не змінилось. Ну, тобто, ми можемо якісь хвилі інформаційні ганяти і самі на себе накручувати. Нічого, принципово Ципово не змінилось. Як не було постачання озброєнь з боку Китаю до Росії, так їх і немає, і, власне, тут новини жодної не з'явились. Санкції працюють, і ми бачимо, що значна кількість китайських компаній, фінансового сектору, виробників, автовиробників зважають на це. І оці хвилі наслідків санкційної політики вони впливають, і ми бачимо результати. Разом з тим так, товари подвійного призначення продаються і активно використовуються ворогом. Ну тут треба нагадати, що це було тут без змін, і Україна активно закуповує величезну кількість тих самих компонентів, ну, в принципі, в тієї ж самої країни. Тобто тут якихось новин немає. І говорити про те, що найближчим часом вони з'являться, не доводиться, тому що позиція Китаю це. Позиція спроби грати іншого сильного гравця, який е, як посередник працює, як е, як сила, яка намагається по-своєму своїми поглядами, але діяти через дипломатичні інструменти. Ну а посередник, який зброєю постачає одного з учасників цієї злочинної е, війни, е, бо Росія веде геноцидну війну проти українців, ну напевно, це важко собі уявити. Продовжуємо тему Тіктоку. В іншому векторі є конспірологія, що Росія через Китай має вплив на стрічки українців і викривляє їх. Чи є щось зафіксоване вами в цьому векторі? Тому що з аналітики я такого не бачила. Тобто є якісь дослідження, але вони цього не підтверджують. Ну, зафіксовано є точно те, що е, держава-агресор і російські спецслужби активно працюють в Тіктоці, як і в інших соціальних мережах, але на Тікток вони, скажімо, роблять. Ставку більше ніж на Фейсбук, наприклад, і витрачають відповідно ресурсів. І організаційних, і фінансових, і різноманітні інструменти, щоб заповнювати контентом цю мережу більше, ніж на інші. Українці так також працюють з TikTok. Можливості у нас об'єктивно менше, але тим не менше така робота ведеться. Особливо яскраво вона виходила на початку повномасштабного вторгнення. Тут можна сказати, що навіть росіяни десь підхоплювали вже і за нами ініціативу. І розвивали. так, вони активно працюють і. Українці в Тіктоку, в Тіктосі, зокрема, є об'єктами впливу російської пропаганди. Але далі це вже питання критичного мислення. Що би ми не робили, як би ми не обмежували, людина сама робить вибір, який контент споживати, які висновки з цього зробити. І це дуже важливо. Ну тобто, у нас є багато правильних рішень обмеження російської пропаганди. Ну, якщо комусь кортить дивитись Соловйову і Скобєєву, то він знайде можливість її подивитись, почитати, підслухати. В тому Тіктоці ж, наприклад, є значна кількість нарізок або в інших платформах, не будемо рекламувати. Це вже питання відповідальності і критичного мислення особисто цієї людини. Ми говоримо про якість інформації, а не платформу. Платформа це. Ну, якби базар. От Ми вийшли, там продається все. Якісне і неякісне. Може, десь знижки, може якийсь дисконт, можуть просто так дати безкоштовно. Ну, замисліться. Якщо вам дають щось безкоштовне і активно нав'язують, то може все-таки це не те, що вам потрібно. Один з векторів, який точно розвивається і достатньо непогано в Тіктоці, це консолідація там людей з конспірологічним мисленням, різноманітного ж типу прихильників різних теорій, і Росія, на жаль, з ними працює достатньо професійно. Останні приклади це там світло. Кліматична зброя, як це б не смішно звучало, і багато іншого. Чи щось українська сторона робить з тим, щоб працювати з цією групою людей? Тому що по соціології їх приблизно 43% тих, які вірять різноманітного штибу магічним спеціалістам, Ось прекрасні новини для шанувальників конспірології, знаків, символів. Ось нещодавно блискавка вдарила поруч із головним військовим храмом цієї фашистської диктатури путінської. Там люди постраждали, які поруч ходили. Яких ну по мою вам не безну, по моєму, це знак. Ну що іще ще можна, що ще можна зверху очікувати. 100% – прекрасний знак, але якщо серйозніше перейти до конспірологів, ви взагалі як оцінюєте цей сегмент українців з конспірологічним мисленням? Він несуть якісь загрозу, от тому, що в Росії то їх більшість і вони з ними працюють. А в нас? це дуже складна довга тема, тому що мова вже йде не просто про якесь конспірологічне мислення. Ну, люди, у нас велика кількість людей, які схильні до магічного мислення. І так було, так є, і так буде. Інша справа, що коли це стосується погоди, коли це стосується якихось там побутових питань, не знаю, там фінансових навіть особистих, ну, окей, можна використовувати ці традиції, повір'я, е, хочете піти до бабки, до гадалки, будь ласка, там, це ваше право. Але оцінювати державні питання, економічні питання, військові питання, спираючись ось на такі, ну не підтверджені, скажімо так, інструменти. Ну мабуть, все ж таки це трошки несерйозно. Хоча я по секрету скажу, що це такий меч леза гостре з обох боків, у росіян насправді набагато гірші цим проблеми. Тобто, бо там накладається ще і шаманізм, і багато багато інших речей. Тобто там поле для маневру такого конспірологічного мислення набагато більш широке. Ну і в принципі це все Чорносотинство, зокрема, воно будується на таких низьких питомних речах, які точно до науки не мають нічого спільного. І я скажу, що Україна, і не тільки Україна, над цим також працюємо і. Певні результати є на російську аудиторію, навіть не сумніваюся, але якщо конкретизувати по-українськи, типова інформаційна операція росіян по світлу. в сегмент конспірологи вони вкидають тему з цією кліматичною зброєю і відразу відьми розкладають карти ТРО і кажуть, так не все так однозначно це дійсно кліматична зброя. Оці відьми вони мають якось понести відповідальність за ці свої розклади? Я боюсь зараз навіть класифікацію, там же є терологині, є якби, ну, гадалки, є. Ну, По-перше, в будь-якій сфері, чи це контрабандист, чи терологіня, все-таки люди мають бути соціально відповідальні і патріотичні. Навіть якщо ти займаєшся цим бізнесом, все-таки думай про країну. Та про відповідальність. Неважливо, яка. Який інструмент, тобто відправна точка, Ну, хтось може посилатись на російські телеграм-канали, хтось може посилатись на якихось знайомих, знайомих, які працюють в ФСБ, а хтось посилатись на якусь магічну практику. Але якщо ти в результаті поширюєш. Наративи російської пропаганди, то будь готовий, що до тебе рано чи пізно завітають представники правоохоронних органів, і що найменше познайомляться на предмет того, а що це за колода така, яка показує ось суто російські наративи, а не навпаки. Тому думаю, що тут головне це контент, а не посилання на джерело в даній ситуації. Друзі, давайте разом викорінювати російське з нашого інфопростору. Один з кроків допоможіть нашому каналу набрати 100 тисяч підписників, бо роботи ще сила селена. і ваші підписки, коментарі та вподобайки не ви як мотивують нас працювати далі. Тож ви поки писайте на кнопку з підпискою і ставте вподобайку. Перейдемо до блогерів, тому що після ударів по Ахмадиту ми побачили сплеск, який вже був обговорений… Кілька разів на різних площадках стосовно того, що а, значна частина українських блогерів, не більшість, але якась кількість а, натякали чи прямо говорили про те, що потрібні мирні переговори. І, ну і відверто там проглядалися а, на російських умовах тут і зараз. Що це заяви ще таке зараз почало створюватися? Це дійсно втома, і блогери її відображають. Чи це знову ж таки підпадання їх під інформаційні операції? І що з ним робити на майбутнє? Це була. Хвиля досить специфічних блогерів. Тобто, якщо ми вживаємо, коли ми йдемо про суспільну політичну ситуацію, військовий контент, то коли ми говоримо блогера, які оцінюють війну, ну, уявляється, якийсь військовий експерт, аналітик, можливо, журналіст, який робить і власні авторські відеоблоги записує. Ну, було ж не так. Тобто, певна кількість переважно молодих людей, які взагалі то займаються. Коментуванням інших речей, ну, моди, відпочинку, автомобілі, там не знаю, аксесуарів б'юті індустрії, раптом почали говорити про те, що вони точно знають, що ще розбираються також і питання геополітики, і війни і миру. На мою думку, це носило ознаки організованої кампанії. Це коротко, те, що я можу сказати. Далі безумовно, будь-яка така кампанія це предмет роботи, і оцінки правоохоронних і контррозвідувальних органів. Тут важливо, можемо постійно апелювати до. До українців, до аудиторії нашої нема питань, можуть бути різні думки, і підтвердженням цим думкам ми можемо шукати в різних джерелах. Але якщо хочемо приготувати, наприклад, добрий борщ. То питаємо або фахівця, який вже готує добрий борщ, або беремо кулінарну книгу. Тобто, якщо ми хочемо готувати борщ, ну навряд чи ми е, беремо е, якусь іншу книгу там, по йогі чи по медитації, ну вона не підходить для цього. Тому, напевно, б'юті-блогери вони дуже фахові в своїй певній ніші і певній спеціалізації. Але якщо ми хочемо більше дізнатися по, про зовнішню політику, про перебіги дипломатичної ситуації, про вибори в Штатах, дуже популярна у нас тема. І українці сьогодні звичайно за це вболівають навіть, мабуть, більше за результати на Олімпіаді. То про це треба говорити і слухати людей, читати людей, які в цьому розбираються. Тобто фахівців з міжнародної політики, з дипломатії, з американістики, і такі точно є. І в Україні є, і в світі є які контент їхній доступний в Україні. Тому велкам, багато цікавого. Як зараз взагалі виглядає російська кампанія по примушенню нас до миру? Тому що в мене склалося враження, що десь. З кінця березня акцент з західної аудиторії він почав переміщатися на українську, і Росія достатньо активні дії робить на українську аудиторію. Чи це хибне враження? Повертатись на українську аудиторію вона ніколи не зникала ця спроба. Це такий циклічний характер, тобто вони просто. Після кожного нового заходу умовно відступають, перегруповуються, роблять висновки і запускають нові тези. Ще раз фокусуємось, коли ми говоримо про мир в українській інтерпретації і в українському розумінні, це розуміння, яке базується на міжнародному праві, на захисту суверенітету, на питання справедливості. Коли Путін говорить про мир, то мається на увазі капітуляція України, ну щоб не було ніяких розбіжностей і різночитань цієї ситуації. І тому так хвиля за хвилею вони будуть повертатись, пробувати впливати на українську аудиторію, тому що ну, власне демотивація розколу українського суспільства це головна була би мрія Путіна. Якщо б це було забезпечено. В 2022 році, в лютому місяці, ну то він би дуже швидко досягнув своїх цілей. А так досі немає, по суті, нічого. І це головний, головна його ставка. Це дозволить зекономити мільярди коштів і сотні тисяч життів рязанських е фанюшок. Тому так, ми повинні розуміти, що щодня, коли ми споживаємо той чи інший контент, на нас палює російська пропаганда і путінський режим. І дуже важливо тут. Уникати ставати жертвою, ну, власне, не стати овочем. Саме так. Е, давайте пройдемося по ключових меседжах, і ви їх просто прокоментуєте, може, так коротко, може, десь розлого. Це, власне, ті меседжі, які я фіксую в цьому векторі в інформаційному полі. Росія готова до переговорів. Путін сам за, е, Путіну самому зараз потрібна перерва. Як це можна пояснити українцям, чому це так чи це не так? Якщо е, Путін готовий до перемовин, ну, або хто у нього там. На кухні разом з ним знаходяться. Ну, ми бачимо це по військових діях. Ми бачимо це по всій лінії фронту йдуть спроби наступальних там обмежених але наступальних операцій з боку держави агресора Ми бачимо. Удари кабами по українських прифронтових містах і територіях. Ми бачимо ракетні удари по інфраструктурі. Це точно так виглядає готовність до миру і переговорів. Ну я думаю, що всі чудово розуміють, як виглядає справжнє бажання до миру. І Путін демонструє точно не це: залякати, зламати, розколоти так, це те, що він зараз хотів би. І він хотів би, щоб Україна капітулювала. Це не про мир. Друга теза це українці втомилися і штовхають владу до переговорів. Тобто, фактично, зеркальна ситуація. Українці втомилися настільки. Українці безумовно втомились. Ми з вами втомилися, тому що йде вже третій рік скоро, як повномасштабна війна, і з 2014 року просто війна з Росією. А якщо дивитися в ретроспективі, то це вже столітня війна і більше. Тому так втомилися. Але це не означає, що зламались і що зникла воля до спротиву. І ще раз і соціологія показує, і наше реальне життя показує. І Збройні Сили України, всі сили безпеки і оборони, які продовжують воювати в складних умовах. Все суспільство, яке донатить, підтримує, воює, збирає, виробляє, ми показуємо, що боротьба триває. І ось цей мандат на продовження боротьби він непохитний. А те, що є різні дискусійні питання, є думки про те, що знають як краще, є окремі болісні історії, ми бачимо, як активно. Ну, я можу просто повертатись до тем, які там час від часу більше занурені, займають багато часу. Як активно ворог намагається використовувати тему наших полонених? Зокрема, і зараз ми спілкуємося під час такої чергової хвилі і роковини теракту в Оленівці, але власне свій теракт в Оленівці ворог намагається використати для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. І так, буде робити це і пробувати робити далі. Інша справа, як ми реагуємо на це і в цілому оцінка, що українці втомились, точно ні. Давайте ми запитаємо. В кожного хто зараз на передовій, ну як би там втомились, дуже втомились, безумовно, але тим не менше, воюють і продовжують нищити ворога. І е, третій вектор, який дуже часто в тих же тіктоках і не тільки чути, це те, що Захід примушує Україну е, до е, переговорів і от-от зараз нас дотисне. Які маркери люди мають побачити, щоб перевірити цю інформацію? І наскільки це взагалі спроможний меседж на Україну? Так, а де? Ну, ми ж ми мали би це чути, навіть в найбільш контроверсійних версіях офіційних посадових осіб. Лідерів Європейського Союзу, лідерів, я кажу, я не буду прізвищ називати, але не якихось маргінальних елементів. Ми не чуємо цього. Ми чуємо про підготовку нових пакетів допомоги економічної і військової. Ми чуємо дискусію про те, і нам вона може не подобатись, дозволяють бити, наскільки дозволяють бити російської території і чим. Багато речей є, але історію про те, що є колективна позиція вільного демократичного світу з примусу України до миру. Ні, такого немає. І навпаки, зараз, ну скажімо, все більше набирає обертів такий загальний наратив, що якщо б була поразка України, то це однозначно означало б і поразку власне демократії, світової демократії, вільного світу. Тому можуть називатись речі не тими словами, які нам подобаються. Ну, ми можемо сказати е, про росіян все, що ми про них думаємо, і в тих епітетах, які хочемо. Але не кожен європеєць чи американець, демократ чи республіканець буде слово слово за нами повторювати. Це не означає, що вони про примус до миру. Хвилинка вдячності вам так само вам. Ми дякуємо вам за активність і за те, що пропонуєте теми, на які варто звернути увагу. Зі свого боку у нас теж є для вас пропозиція. Якщо вам подобаються наші відео, долучайтеся до їхнього створення не лише ідейно, а й фінансово. Схема така: ви пригощаєте нас кавою, а ми віддячуємо вам новим відео. Дуже чекаємо на ваші підписки на бамі кофі та спонсорства на Ютубі. 200 гривень від вас більше досліджень та відео від нас. Деталі у закріпленому коментарі тиснете на лінк, обираєте скільки горнято кави нам переслати, і готово. До речі, пригощати нас кавою можна щомісяця. Там є регулярні платежі, раз підписалися і забули. Звісно, після донату на збройні сили. Друга важлива інформаційна операція, на якій ми так само на проміжному такому етапі знаходимося, це дискредитації різного штибу по світлу. Як ви взагалі оцінюєте ось цей етап, напевно, травень-липень інформаційних операцій? Росіяна чогось досягнули в тих всіх своїх спробах. Там Україна нібито продає на захід, українці вкрадуть Гроші і все на світі, от і все, що там неслося. Чи результатів ніяких немає? Ну, це десь як операція на Харківщині. Тобто, на початку було більш загрозливо, і ми бачили ці всі активні спроби. Зараз в цілому констатуємо, що не зайшло. Ну тобто, те, що носить відверто маразматичний характер, ну є. Там окремі шанувальники конспірології, які можуть показувати, в які валізі електроенергію, куди вивозили за кордон, і як і кому це вигідно. Але в цілому ми бачимо стійке суспільство, високий рівень самоорганізації, готовність зустрічати складну зиму, яка буде безумовно складною, але не катастрофічною. І знову ж таки спільну позицію тут держави і, і суспільство, і саме ця спільна позиція є гарантом того, що ми переживемо і здолаємо. Тобто. Не, не вийшло у них і тут. А те, що стосується акценту на гідроелектростанціях і можливих додаткових ударах, те, що вони качали тему води достатньо інтенсивно, якісь кілька тижнів тому, що це було і як це трактувати? Погрози спроби чергові спроби налякати. Ну тут українці вже лякали і так, і сяк, і атомними бомбами. І... І новим наступом на Київ. Ну, давайте ще раз спробуємо налякати там, що по дамбам буде бити. Те, що спеціалісти чітко кажуть про те, що зовнішніми ударами цього робити зробити неможливо. А те, що е, було з когось, ГЕС, то це питання підриву і диверсії середини е, з боку росіян. Ну просто це прості речі, які треба час від часу собі нагадувати. І наприкінці давайте поговоримо про прогнози. Два вектори: перший, наскільки ворогу може вдатися восени розколоти українське суспільство? Які ваші прогнози? Тому що соціологи з комунікаційниками тут розходяться в два вектори дуже діаметральні. Зміна соціологічних настроїв зовсім не означає автоматично розкол суспільства, навіть зміна вставлення до того чи іншого питання. Але звичайно, для суспільного для Політичного військового керівництва це фактор, на який треба зважати, з яким треба працювати, і така робота ведеться. Дуже багато буде залежати звичайно від ситуації на лінії фронту. Зрозуміло, дуже багато буде залежати від зовнішніх чинників. Е, від ситуації на болотах так само, тому що як тільки з'являється для нас хороша новина, ну воно відповідно і жити трошки радісніше. Там щось вибухнуло, там кудись прилетіло, а там у них дамбу прорвало. Ми тут ні до чого, ну просто дрібниця приємна. А якщо попередити українців, на що загострювати увагу в найближчим часом, саме по інформаційному полю, на що б ви закцентувалися? В цілому, це буде повтор попередніх речей. Тобто, те, той, хто прийде і буде кричати про те, що ну, ось Путін вже пропонує перемовини, давайте домовлятися негайно, ну, це або зрадник, або не дуже розумна людина, спільнота, там, майданчик інформаційний і так далі, треба дивитись. Якщо в цілому українське суспільство продовжує абсолютно адекватно розуміти, що Росія ворог, що це геноцид, а мета геноциду це винищення, тобто винищення і ліквідація нас як народу і нас як держави, то коли йде пропозиція до миру е, тим мешканцям концтабору, скажімо, то в чому вона може полягати? Ну, у нас іншого вибору немає, у нас тільки боротьба. Мир так, в рамках міжнародного права. Безумовно, ми можемо це розглядати разом з усім вільним світом, ну але це не те про що говорить Путін. Тому коли йде спокійний аналіз обговорення міжнародної політики, експертної думки в Європейському Союзі Сполучених Штатах, Китаї, глобальному півдні, це може бути все цікаво і це треба аналізувати. А коли хтось просто аналізує чергову заяву, перепрошую, піскова чи прості господі, іще якоїсь Захарової, ну це я думаю, що просто несерйоз. До нормальних аналітиків, а не до відьм. Саме так. Але я не знаю, що вам відьма не подобається. Вона ж як там буде тобі вража, так як відьма скаже. Ну, тобто, Прекрасно, є хороші, це я погоджуюся. Є її хороші приклади. <рес> Дякую вам велике на цій оптимістичній ноті і закінчив на сьогодні. Дякую вам.